Євросоюз готовий надати Україні 500 мільйонів євро. Щойно будуть виконані всі необхідні вимоги. У цьому запевнив представник Єврокомісії Крістіан Данілєвсон. І додав, з боку ЄС затримки із другим траншем немає. Питання тільки в готовності України виконати всі зобов'язання за договором з Європейським Союзом щодо мікрофінансування. Зокрема, ухвалити закон про протидію відмиванню грошей і план реформування митної та податкової адміністрації, а також забезпечити ефективну систему перевірки електронних декларацій.